Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у мене є півгодини знову, щоб з вами поспілкуватися. Після вчорашнього свого етеру, в котрому я розкрив деякі деталі порушень, які сталися в другому легіоні, почалася реакція людей. Звісно, вона очікувалася. Но на що я звернув увагу? Я звернув увагу на те, що деякі люди почали використовувати, ну, звичайну псевдологіку. Звичайно. Ці люди, ну, дехто є легіонером, дехто, може, не є легіонером. По-перше, хтось там починає стверджувати, а Рустам цього не знає, а Рустаму це хтось сказав, а Рустаму те, а він там не бачив. А він це каже, що це тільки версія. І всі сфокусувалися, обходячи, скажімо так, інший топік, який більш небезпечний, да, і може нашкодити людям, які зараз знаходяться в СІЗО. Всі сконцентрувалися на топіку приватних відносин, да, між командиром другого легіону Юрієм Заболотнім, да, і очільником Служби безпеки того ж самого легіону Ольгою Тартасюк. Я хочу зробити декілька поправок, бо бачу, що деякі люди, як би їм не давати інформацію, у цих людей психологічний стан під назвою denial. Тобто ці люди настільки вірять в якусь там хатинку, палац якийсь паперовий, який вони вибудували в своїй свідомості, що коли ці люди чують щось таке, що не відповідає тому, що вони там собі розбудували і побудували, ці люди не сприймають цю інформацію, вони починають, ну, скажімо так, якщо авторитет людини, яка це сказала, занадто великий в їх очах, наприклад, да, як мій в очах там деяких людей, то вони починають казати, ну, та ж Байця не стверджував як факт, це припущення. Шановні друзі, те, що Юрій Заболотній під час виконання своїх обов'язків лежав, лягав спати в одну постіль з Ольгою Тартасюк, це не припущення, це факт. Вам зрозуміло чи ні? Це є факт. І мене обурює, я себе не корчу якогось християнина, там, праведника, що там 10 заповідей, да? Хоча з точки зору того, що людина постійно привносила релігію всі, абсолютно всі свої виступи, то це, ну, нехай scholars, хто більше, скажімо так, займається релігією, з цим розбираються. Я думаю, такі легіонери теж є. У мене питання не по цьому. У мене питання по тому, що я питаю вас, я питаю там інших, я питаю тих, хто порушив. Яку частину сентенції змінити своє життя і не брехати, вам не зрозуміло? Ви собі не уявляєте життя без брехні, а так розумію, чи як? Починаються якісь розповіді про те, що це дуже приватне, це дуже інтимне, це не треба виносити на загал. Якщо ви не є членами організації, то я скажу так. Будь-хто, хто лізе в ваше приватне життя, є свиня якась і займається свинячою діяльністю. Но ви прийшли в організацію. В цій організації існує статут, який є як конституція для країни, так статут для цієї організації. Це головний і основний закон. Прийнятий, опублікований, сприйнятий вами вашим серцем. Так що у нас відбувається? Значить, давайте подивимося на нашу організацію і уявимо собі, бо це так і є, що це мікро-Україна. Ви можете собі уявити? Мікро-Україна. Давайте так вам, бо тоді до батьох, може, краще буде доходити. Оце мікро-Україна. І цій мікро-Україні прийнято Конституцію. І деякі люди вирішили, та, це просто красиві гасла. Я не маю на увазі лише Юрка або Олю. Я маю на увазі дуже багатьох гарячих борців, да, за свободну Україну. Вони деякі взагалі не читали. А Бунчужний другого легіону, це вам просто приклад того, як запущено,
як організаційна робота начебто була бурхлива, і так багато людей приєднувалось. Но помилка Юрія, яку я зараз озвучую, сама головна, він погнався за кількістю, а не за якістю. І в чому це проявляється? Наприклад, в тому, що Бунчужний другого легіону абсолютно нещодавно сказав, ну статут – це проєкт. Не читавши його на разу, до речі. Він сказав, це проєкт, його ще треба затверджувати. Він навіть не знає, що статут – це не проєкт, що статут діє з моменту його публікації. Що Конгрес надав мені повноваження створити організаційні документи, наприклад, статут. Бунчужний, начальник штабу. Це друга особа після командира. Третя є очільник Служби безпеки. Да? А друга особа – це Бунчужний, це начальник штабу. Він не знає елементарних речей організаційних. Ось що означає, коли кількість поступається якості. Багато людей очами пробігло. А так як Україна, я своє враження вже як іноземець вам кажу, да? В Україні оці ваші ці закони, всі ці ваші документи, ну от читати, там очі ламаєш, язика ламаєш, там все ламаєш, бо там, ну так, по-візантійськи все порозписано, нарозписано. Наприклад, якщо судді будуть зачитувати рішення суду, то це, здається, півдня там треба стояти і слухати. Я в американських судах ніколи такого не бачив. Їм потрібно, для того, щоб зачитати рішення суддям, їм потрібно кожну статтю зачитати з кодексу прямо. Прямо як вона там викладається. Ну, як лікбез якийсь. От настільки у вас воно таке. І що сталося? Багато з вас звикли не читати ці слова. Багато з вас звикли, що документ – це ніщо. Багато з вас навіть можуть підписати документ, не читаючи його. Я впевнений в цьому. Ну, тобто, на такому стадії розвитку знаходиться суспільство. І що з вами стало? Ваші звички не читати, не вчитуватися, не вдумуватися. Бо, ну, будь-яка організація повинна мати статут, да? Повинні бути гасла якісь, ну це лише гасла, да? А ми свою роботу знаємо. Ні, ви свою роботу не знаєте. І тому для вас було складено статут. І один з легіонерів мені навіть заявляє зараз, що статут слабкий. Ні, це не статут слабкий. Це ви слабкі, бо ви цей статут не можете навіть витримувати, дотримуватися його щодня. Не можете. Давайте я вам нагадаю тоді. Я бачу, когось не получається читати. Давайте я вам прочитаю, щоб вже не було ніяких отмазок. Да? І з приводу Юрія та Ольги, це не припущення. Це встановлений факт. Я оперую фактами. І це є порушення статуту. Одне з декількох фатальних, які вони припустили і які призвело до наслідків, до того, що відбувається зараз в другому легіоні. Зрозуміло? Давайте, я вам прочитаю, бо я бачу, що хтось не розуміє. Частина четверта. А чого частина четверта зараз? Ви знаєте, частина четвертої вистачить. Що ми будемо дати? Звання, цю бюрократію. Частина четверта, я так розумію, це кодекс честі. Да, кодекс честі легіонера Української національної армії. Давайте уважно послухаємо, як звук пропав, кого звук пропав. Покажіть, будь ласка, є звук чи ні? Все є. Добре, дякую. Добре. Частина четверта статуту Української національної в лапках народної армії. Бо комусь дуже нравиться, я не знаю, щоб народне все було. Да? Оці ехо комунізму. Да? Бо у нас Корейська народна республіка, Китайська народна республіка, да? Донецька народна республіка, Луганська народна республіка. Нація, а не народ. Не треба народом прикривати всю свою діяльність. Нація існує, тому це національна армія. Бо бути частиною нації, це значить вірити в якісь цінності. А бути частиною народу, це бути населенням, яке тупо ведуть на забій.
Ось для мене в чому є різниця народного і національного. Ну добре, комусь захотілося народною, нехай буде в лапках народно. Я вам читаю, щоб потім ніхто не казав, що до вас не дійшло. Я не знав, що треба було, щоб Рустам Ташбаєв вам прочитав, може, своїми коментами, щоб до когось дійшло. Давайте будемо читати, бо я бачу випадок запущений. Я вже мовчу про тих коментаторів, які починають, а Ташбаєв дотримується статуту, а почніть окреме діло производства по Ташбаєву, і давайте будемо розглядати, чи Ташбаєв дотримується статуту, і до яких наслідків це приводить. Но при цьому те, хто порушив другому легіоні, ніяк від цього не слабіше, не сильніше. Провина залишається такою ж самою. Чи не так? Чи ми псевдологікою будемо? Да? Сам такий, да? Цьому навчили. Або та ж сама особа каже, кожна своя правда. Це вас московити вчили всі ці роки, що правда у кожного своя. А в Америці вчать, що правда одна. Навчіться тому, що правда одна. Вона одна. І це тоді пояснює всі явища. Це пояснює, чому очільник Служби безпеки мені не доповідав. Тому що й соромно було. І не перед мною тільки. А мабуть перед жінкою свого командира. Розумієте, все пояснюється моментально. Як тільки ми приходимо до висновку, що правда, вона одна. Згідно наших гасел, да? І заявлених цінностей. Ну цінності, ми ж звикли заявляти одні цінності, да? Всіми червоними транспарантами на 1 травня ходити, а робити зовсім інше, да? Шановні, звикайте, що слова і вчинки повинні синхронізуватися тепер. Це така у нас унікальна організація. Да, ми не у влади. Да, ми не те, ми не все. Чому? Тому що нам треба не кількість, нам треба якість. І от коли буде якість, і вона вибудовується, і це ядро вибудовується, тоді це ядро, як нуклеус, як ядро атома, притягне до себе електрони. А якщо буде, заявляємо одне, робимо друге, то тоді не буде у нас цієї унікальності, не буде у нас цього нуклеусу, а будемо ми черговою сранню господньою, якою повний політиком України. Так, зрозуміло? Чому я так принципово і жорстко до цього ставлюсь? Тепер зрозуміло? Добре. Я вам читаю, щоб більш не казали, що ви не знаєте. Частина 4. Статут Української національної армії. Пункт 4.1. Кожний рекрут, вступаючи в лаву на, розуміє, що життя його докорінно змінюється. І він або вона зобов'язаний насамперед позбавитися шкідливих звичок, інстинктів та лінії поведінки. Юрій Поточак. УНА є організацією, де толерантність до брехні як головної причини занепаду країни та суспільства є нульовою. Нульовою. Ми не брешемо. Микола Запівало. Ми не брешемо. Коли тобі дзвонить жінка, командира другого легіону, твого побратима, ми не брешемо. Коли вона щось підозрює і питає тебе, що там між Юрою і Олею, як людина чесна, ти повинен був сказати, вибач, я не можу з цього приводу коментувати, а не заспокоювати її і розказувати, що все нормально. Бо то є брехня. Ти тоді збрехав, і твоя брехня довела зараз до чого? До катастрофи. А брехати не треба було. І тоді б, може, все з'ясувалося. І, до речі, може швидко. І, може, не на публічності, як зараз це в етері, де купа народу все дивиться. Розумієш? Микола Запівало. До тебе дійшло? З усією повагою, з усією подякою до всього, що ти зробив. Маленька брехунічка, така малесенька брехунічка, да? Така, от так буде краще, ти вирішив, да? Ось я тобі демонструю, що з того краще. Ви не розумієте, да? Що це маленька сніжинка падає, потім це комок таке, потім це avalanche, обвал в горах сніжний. Не розумієте ви, да? Ось до чого, бо якщо збрехав, треба ж далі брехати. Якщо збрехав, треба ж далі брехати. І все більше, і більше, і більше. І потім наступає розв'язка.
Юра і Оля. Тому вони відчували себе дуже погано. Якось вони губилися в деяких моментах. Бо вони знали, що у нас ця розв'язка буде. Бо ми така організація. Маніпулювати. Робити безапеляційні заяви з приводу якості інших, займатися з'ясуванням стосунків, розповсюджувати плітки та чутки, звинувачувати когось, не маючи достатньо доказів, це все є різновидами брехні. Від брехні слід позбавитися для того, щоб мати право бути легіонером УНА. Брехня заважає, відволікає, саботує і знищує усі благородні ініціативи. Паралізує конструктивний процес. За брехню рекрута або легіонера очікує ганебне вигнання з лав УНА. А у випадку таких різновидів брехні, як зрада, шпигунство або саботаж, також фізичне покарання. Пункт 4.1. Всім зрозуміли, чи в кого є якісь питання? Чи комусь не зрозуміла якась частина сентенції? Треба перестати брехати, якщо ви себе називаєте легіонером. Подобається брехати? Подобається грішити і бігати щодня в церкву вимолювати? Будь ласка, виходьте з УНА і йдіть там собі грішить. Там таких 40 мільйонів, і ще в діаспорі 80%. Розумієте? Якщо когось не нажухають сьогодні, от не нажухають, в них день погано пройшов, да? Скільки зараз цих іммігрантських компаній жухають своїх же власних водіїв? Бо американців не нажухаєш, і американці не так не жухають. А от свій свого, оце саме те, саме смак, да? В Чикаго, там, в Пенсильванії, в Нью-Йорку. Розумієте? І оце лайно в валізах, ці брехуни і крадії привозять сюди і розводять його, бо діаспора, да, ця резервацію вони українську влаштовують і нажухують своїх же власних. Не буде цього. Пункт 4.1. Питання є? Нема? До наступного пункту переходимо. Пункт 4.2. Членам організації суворо заборонено обговорювати особисті якості, недоліки та звички інших легіонерів, окрім випадків робочого обговорення з метою призначення на посаду чи присвоєння чергового або позачергового військового звання. Питання є по цьому пункту? Це стосується всієї площини приватних розмов, соціальних мереж, коментів. Бо легіонери, як я бачу, поводять себе чинно, а приходять всякі члени сімей, там, так звані співчуваючі. Ой, я там був легіонером, а потім я гнільцю побачив, я вийшов. І починають обговорювати інших людей. Та ще їх читачі, там, глядачі приходять і починають обговорювати інших людей. Ми інших людей не обговорюємо. Лише за випадками, коли когось треба знімати, мабуть, з посади або когось призначати. Пункт 4.3. Ніхто не має права псувати настрій іншим лише тому, що сам не в настрої. Усмішка, доброзичливість, кредит довіри – це ознаки легіонера УНА, воїна світла, що розбудовує нову сучасну Україну. Його імідж є протилежністю тим дикуватим, агресивним, постійно злим людям, що напали на його країну. Тут треба було дописати та їх клонів на території України, бо таких теж багато. Пункт 4.4. Пропущено. Секретний пункт. Пункт 4.5. Ніхто не має права звинувачувати когось у зраді, використовуючи свої так звані докази. Для цього є професіонали Служби безпеки. Якщо у вас є обґрунтовані підозри, ви зобов'язані звернутися в Службу безпеки. Можливо, зрада насправді має місце. І надзвичайно важливо, щоб зрадник не здогадувався про те, що його викрито. Поміркуйте над цим перед тим, як починати репетувати. УНА – серйозна парамілітарна організація сурової дисципліни, а на чергові з'ясування стосунків під час мітингу або суперечок за право власності. Питання по пункту 4.5 є в когось? Пункт 4.6. Легіонер завжди, будь-який момент часу пам'ятає, що Україна понад усе. Не власне его чи нарцисизм.
Не бажання усім доказати, який ви розумний. Не черга на звання або посаду. Не бажання щось робити, попередньо не порадившись або не отримавши на це наказ. А саме Україна. Пункт 4.7. Легіонер завжди готовий надати допомогу своєму побратиму або посестрі. Легіонер ніколи не залишить свого товариша на прозволяще або не перевірить додатково, що з товаришем усе буде гаразд. В однострої або під час неспокійної ситуації легіонери завжди залишаються як мінімум удвох, щоб збільшити шанси на гідний захист своєї честі та честі свого підрозділу. Легіонер не кидає свого товариша. Легіонер не переводить допомогу фінансову окремо на іншого легіонера. А того, який буцегарні, до речі, опинився за того, що він виконував твій же власний наказ, кидає на прозволяще. У нас тепер своя буде група підтримки і своя карточка, да? І свої всі діла. А Сидоров? А Сидоров? Не легіонер? А, то ви вже не легіонери. Чи як? Що відбувається? Коли в голові буде якийсь, я не знаю, порядок? Слово порядність, да, від слова порядок. Пункт 4.8. Легіонери суворо заборонено вживати алкоголь під час виконання служби або вдягнути в бойовий чи повсякденний однострій. Це величезна неповага до самопожертви тих, хто під червоно-чорними штандартами віддав своє життя у боротьбі, котру ще не закінчено. Легіонер може вживати невеличку кількість алкоголю в парадному однострої лише під час офіційних заходів під наглядом офіцерів вищого рангу. Робити це помірковано та скромно, ніколи не демонструючи ознаки алкогольного сп'яніння. Шановний пан Володимир Шляховий, живіть за статутом. Тим, що ви можете прочитати. Якщо ви таємний пункт не можете прочитати, це не означає, що ви не можете. Ви тільки прокинулись, вже рік як статут опубліковано, він діє. Ви тільки прокинулися, у вас тепер питання по статуту. Питання по статуту рік тому треба було задавати, а не зараз ви задаєте. Коли я розказав про те, що ви півроку ходили бунчужним і статуту не читали. Або не сприймали, або взагалі не розуміли, що це діючий документ. Ти бачиш, постійно у нас претензії. У вас достатньо пунктів, які виконувати. На секретне не звертайте уваги, будь ласка. Пункт 4.9. Легіонеру суворо заборонено вживати будь-які наркотичні речовини, окрім випадків медичної екстремальної ситуації, коли наркотичні речовини прописані та надаються кваліфікованим медичним персоналом. Підходимо до інтересного пункту, цікавого, який я бачу багато людей просто тупо, побаранячі, не сприймає і не розуміє, про що це. Пункт 4.10. Легіонерам різних статей не забороняється закохуватися одне в одного та мати особисті та інтимні стосунки поза часом виконання своїх обов'язків. Але при виникненні такої ситуації пара зобов'язана, як це слово комусь не зрозуміло, зобов'язана повідомити у службу людських ресурсів, яка повинна впевнитися у відсутності умов етичного конфлікту, пов'язаного з обов'язками легіонерами. У крайньому випадку можливі зміни сфери відповідальності одного з легіонерів. Це стандартна, сучасна, корпоративна практика. Кому і що в цьому пункті не зрозуміло? А як же? Це треба йти і декларувати свої стосунки. Хто це не розуміє? Це треба йти і декларувати свої стосунки. Треба звертатися до Служби безпеки і казати: я, командир легіону, і моя підлегла, очільник Служби безпеки, ми маємо інтимні стосунки. Що після цього повинно було статися? Після цього повинно було статися розподіл їх обов'язків. Тобто, командира, я думаю, командир залишається на місці, а очільник Служби безпеки переходить
навіть рядовим він не може бути в цьому легіоні. Кому це не зрозуміло, да? А очільник Служби безпеки переходить в Службу безпеки або ще в якусь службу іншого легіону. І все. Щоб вони не пересікались по обов'язкам. Щоб один одному не міг віддавати накази. А очільник Служби безпеки повинен наглядати за командиром, повинен наглядати за фінансовими потоками, повинен упередити будь-які дії Служби безпеки України, яка, на жаль, залишається радянським НКВС по сьогодні, да? Та інших там агентів іноземних спецслужб, таких як російські, наприклад. Да? Це те, чим повинен займатися очільник Служби безпеки. А коли у нас така ситуація виникає, то очільник Служби безпеки лише думає про те, як не спалитися. Розумієте? У людини всі розумові здібності йдуть на те, як не спалитися. І потім блокнот, в якому чомусь від руки, а не в електронному вигляді, який легко звітуватися, а в блокноті, як за часів Тараса Григоровича Шевченка, да? Бо тоді не було електронних засобів. І цей блокнот, в якому фінансова звітність, потрапляє в ворожі руки. Оце така у нас Служба безпеки. А чому вона така? А тому, що вона весь час думає про те, як не спалитися, а не про те, як виконувати свої обов'язки. Тому розумні люди з Америки придумали, що не можуть родичі працювати в одному підрозділі однієї тої ж корпорації. Не можуть коханці працювати в одному і тому ж підрозділі окремої корпорації. Їх розводять в різні. Мене цьому навчила компанія під назвою Western Refining. Третя компанія по розміру нафтопереробна в Сполучених Штатах Америки. Я в них цьому навчився. В військово-морському училищі, чи в середній школі 17 міста Черкас, чи в школі 34 мене цьому не навчили. Там цьому не вчать. Там вчать любій совєтську власть. І я ці знання вам передав. І що ви з ними зробили? Витрили об них ноги, да? І по-старому, як звикли, да? Кум, сват, брат, жінка, коханка, я тобі, ти мені, но при цьому ми будуємо сучасну світлу Україну. Будівники великі. Ну-ну. Ще раз зачитати. Ще раз читаю, кому не зрозуміло. Пункт 4.10. Легіонерам різних статей не забороняється закохуватись одне в одну та мати особисті та інтимні стосунки поза часом виконання своїх обов'язків. Але при виникненні такої ситуації пара зобов'язана повідомити службу людських ресурсів, яка повинна впевнитися у відсутності умов етичного конфлікту. А вибачте мене, коли у людей особисті стосунки, і один з них командир, а другий, третя людина після командира в легіоні, очільник Служби безпеки, то в них, ну, це як у Порошенко, да? Начебто і президент, а начебто і барига. І якийсь тоді виходить президент, да? У крайньому випадку можливі зміни сфери відповідальності одного з легіонерів. Це стандартна сучасна корпоративна практика. Пункт 4.11. Легіонер терпляче та з розумінням ставиться до політичних поглядів, що дещо відрізняється від його особистих. Правоту свою доказує аргументами та залізною логікою, а не обзиваннями та приниженнями опонента. Легіонер ніколи не забуває, що він чи вона після прийняття присяги та вступу в УНА більше не належить собі чи своїм родичам, а належить Україні. І репрезентує собою українську політично-військову еліту, захисника українського народу, держави та культурних традицій. Пункт 4.12. Легіонер усвідомлює, що головна сила організації – це політична єдність. Вона досягається прозорістю мети та військовою дисципліною. Повторюю, спеціально для Юрія. Прозорістю мети та військовою дисципліною. Статут однаковий для усіх, для виконання. Не буде цієї дисципліни відносно статуту. Будемо дозволяти собі побрехати, прибрехати, бо ми так звикли. Бо нас так тато-мама навчив, школа навчила і президенти цієї країни навчили. То не буде у нас нічого з цього путнього. Сила ланцюга встановлюється силою найслабішої ланки. Легіонер впевниться в тому, що ані він чи вона, ані соратники довкола не будуть цією найслабішою ланкою.
Пункт 4.13. Легіонер у свій час прийняв рішення долучитися до Лавуна, бо організація має за свою мету закінчити з ганебною ерою безкарності державних службовців в Україні. Тому легіонер затверджує цей принцип власним прикладом і завжди готовий відповідати за свої дії перед судом честі Української національної армії. Пункт 4.14. При виникненні конфліктної ситуації всередині підрозділу легіонер спочатку завжди починає аналіз виникнення такої ситуації та свою роль в цьому процесі. Він питає початку з себе, чи зробив він, чи вона достатньо, аби запобігти виникненню такої ситуації. Якщо ні, то ніколи не запізно і не соромно вибачитись і розрядити обстановку. Якщо ж так, то тоді необхідно для початку звернутися у службу людських ресурсів відповідного штабу зі скаргою. В жодному випадку не намагатися когось поставити на місце самостійно. Завжди бажано розрядити обстановку одразу на місці або за допомогою служби людських ресурсів. Якщо ж конфлікт не вичерпано, то участь у справі командира підрозділу може закінчитися дисциплінарними діями. І вони можуть також бути направлені проти вас. Завжди варто про це пам'ятати. Пункт 4.15. Під час носіння однострою легіонер усвідомлює, що він чи вона в очах інших людей є чимось набагато більшим, ніж сам. Тому зовнішній вигляд повинен бути охайним. Поведінка достойна однострою Української національної армії, героїв, що в складі інших підрозділів національно-визвольної боротьби віддали своє життя за Україну та нашу свободу. Ви належите ордену воїнів світла. Не дозволяйте темряві отримувати над вами перемогу. Навіть в окремих випадках. Поводьтеся гідно та зважено. Не дозволяйте емоціям командувати розумом, а навпаки. Лише читаючи цей документ і порівнюючи з тим, що сталося, я думаю, тут не треба бути професором юриспруденції, щоб побачити, скільки порушень відбулося. І це лише одна четверта частина всього статуту. А в статуті більше, ніж чотири частини. І як до маленьких дітей кажеш, є процедура. Вона не є бюрократичною, в сенсі, що це бюрократія. Але ви знаєте, що частиною влади в державі, і цьому мене навчив вже Гарвард, бо я завжди вважав, що бюрократія – це щось негативне, це щось таке, що треба знищити, це щось таке, що воно не повинно бути. Но government bureaucracy, Гарвард мене навчив, це є пасивна, якщо можна так сказати, частина державної устрою. Government bureaucracy – це будь-який солдат або генерал. Це будь-який матрос або адмірал. Це агент ФБР – це government bureaucracy. Це багато людей, які за гроші платників податки виконують свої обов'язки. У цих людей є одна особливість, яка впливає на державні рішення. Ці люди, як правило, мають гордість за свою організацію. В них корпоративна є гордість. І тому вони вважають свою організацію дуже необхідною. Вони роблять все для того, щоб цю організацію, діяльність цієї організації не була скасована. Тому вони стараються, тому вони лобіюють інтереси організації. Військово-повітряні сили лобіюють свої інтереси в Конгресі. Армія США, якщо вам це невідомо, лобіюють свої інтереси в Конгресі. ЦРУ лобіює свої конгреси, свій бюджет, який складає 1 мільярд доларів за минулий рік. Вибачаюсь, 50 мільярдів доларів щось я продешевив. 50 мільярдів доларів бюджет ЦРУ. Розумієте? І я зрозумів, що бюрократія державна – це необхідна, якщо можна сказати, недолік, але абсолютно необхідна. Так, у нас теж є державна бюрократія у вигляді статуту, якого треба дотримуватися. Це є процедура. Обов'язково для усіх. Ця процедура написана на крові багатьох загиблих. Ця процедура, ну це ви чули, да, про статути військові пишуть, вони кров'ю писані. Да? Ця процедура
написана на тому, що багато корпорацій, компаній якісь збанкрутилися. Це написано на тому, що у багатьох людей закінчилася кар'єра поразкою дуже великою, після чого їм прийшлось починати з нуля. Це все, все, що я вам зачитав тут, все в цьому статуті, це досвід мільйонів інших людей, яких я зібрав разом і вам виклав. І ви вважаєте, деякі з вас вважаєте себе достатньо розумними, щоб це не читати, з цим не знайомитися, цього не дотримувати, це не робити. Бачите, одна з головніших проблем України в тому, що українці вважають себе дуже розумними. Замість того, щоб подивитися, скажімо так, на себе в дзеркало. Да? Дуже розумні. Саме з цього йде кулібінщина. Постійно розказують, яким повинен бути устрій, да? Політично-економічний. Яка форма власності якусь вони придумують, там ці територіальні громади повинні володіти. Вони не розуміють, що це різновид комунізму. І, ну, в них, ну, якби вони розумні були, вони це розуміли, в них розуму не вистачає. В них є словниковий запас, в них є університетська корочка у цих людей, але розуму університет їм не дав. Або корочка, або словниковий запас. Розумієте? І от сталося так, що один з наших командирів, він вирішив, що революційну боротьбу він знає краще за інших, як вона робиться. І це призвело до цих всіх наслідків. І щоб йому це впровадити, йому, ну він був, я не кажу, що вимушений, це був його вибір, але він порушував статут неоднократно, починаючи там з персональних якихось моментів, да, закінчуючи дуже важливими моментами для організації. Дуже важливими моментами. Він пріоритет розставив неправильно. Він вирішив, що спочатку треба саме дорогий слюсарний інструмент, такий як снепан. Знаєте, снепан є в Америці, в мене є викрутки, які коштують $80 штука. Він вирішив, що треба спочатку слюсарний інструмент, найкращий мати, да? А кваліфікацію слюсаря якось там в процесі. Ні, так не буває. Спочатку людина повинна вивчитися на кваліфікованого слюсаря, а тоді... Повірте мені, тоді з'явиться інструмент, нема ніяких проблем. Якщо є, що ремонтувати, якщо є, до чого цей інструмент застосовувати, коли всі умови для цього є. Ось що сталося. А те, що там вийшло з олією, да, що там у них приватні ці діла, ніхто не лізе, ніяке приватне життя. Но проблема, одне потягнуло інше. Це зрозуміло всім чи ні? Якби Юра не був командиром легіону, і хай займається чим завгодно, як завгодно, це не мої проблеми. В нього є своя сім'я, в нього є свої близькі, оце їх проблема, якщо він робить щось не так. Це не моя проблема. Моя проблема, коли він починає робити щось не так, і це призводить до катастрофічних наслідків. Коли він починає робити щось таке, що повинні насправді робити і підкидувати нам чи ще щось наші вороги, а він це робить за них. А чому він це робить? А тому, що він з курсу зійшов. Людина зійшла з курсу і пішла помилковим шляхом. Ніхто не каже про те, що він крадій. Ніхто не каже про те, що він зрадник. Я хочу, бо деякі люди, ну, ніяк не можуть сприйняти адекватну інформацію. Пояснюю. В мене особисто до Юрія відносно використання якихось коштів питань немає. Так, звітність повинна бути. Я впевнений в тому, що звітністю буде все в порядку. У мене немає ні підозр, ні будь-яких там натяків чи звинувачень, що Юрій або Оля є нечесними людьми по відношенню до грошей. Тому прошу з бубенчиком ніяких паралелей не проводити і нічого не придумувати чергову бразильську драму, до якої ви так звикли. Ви так звикли до сенсацій, ви так звикли до цих яскравих фарб, да, щоб все воно було таке, щоб ух, аж ух, ви бачили, які вони? От ось до чого ви звикли. Ні, Сорочинського ярмарку не буде. Юра виконував обов'язки командира від А до Я. Но наступив момент, коли Юра обмежив комунікацію, наприклад, зі мною, з людиною, з якою він радився з кожного кроку. Він їх обмежив, він почав частину комунікації, ну, продовжувати підтримати, а дещо він перестав зі мною комунікувати. І він вирішив брати це на себе. І, да, тому, коли Юрій заявляє, що він хоче уходити з УНА, РПС, всі до нас,
вибач, Юра, ти взяв на себе відповідальність, ти повинен тепер відповісти за свої вчинки. І в якийсь момент Юра вирішив, що революції робляться не так, як каже Рустам, а так, як думає Юра. І що вийшло в цей момент? І вийшло оце. І якби були комунікації, цього б не було. Оце повернулося би назад і пішло би, як воно повинно йти. Бо це є розумно, це є грамотно, це є стратегічно. А комунікації не було. Він штучно зробив комунікації частковими. Він зі мною радився по справам, які до того ж іншого, що він робив, ніякого відношення не мали. А очільник Служби безпеки взагалі як в рот води набрала. Чому? Тому що вона була зайнята лише одним питанням, як я вже сказав, як би не спалитися. А це там вже написано, да? Все ж написано. Брехня, що робить? Відволікає, саботує процес, да? Руйнує процеси. Ось що вона робить. Бо піти в службу людських ресурсів і сказати, що між нами ми легіонери, ми люди честі, да, ми наше минуле залишили поза межами організації. Но у нас така ситуація. Да, ми кохаємо одне одного, там, що завгодно може бути у людей. Це життя. Ну, треба ж піти в службу людських ресурсів, оприлюднити це. Треба ж розлучитися тепер по службі, як мінімум. Треба ж тепер, щоб жінка про це дізналася. Це треба було зробити. А ми цього робити не будемо, то що це таке? То ми будемо це ховати. То коли ми щось ховаємо, що це таке? Не від ворогів, а від найближчих людей. Бо я є Юриним побратимом, я за нього горою завжди стояв. Я його близька людина. Я йому довірив, я йому дав кредит довіри. Його жінка – це близька його людина. 7 дітей разом. То що, як називається явище, коли ховають не від ворогів, а від найближчих людей? То судіть, будь ласка. І я оперую фактами, я не оперую. Хтось там Рустаму щось на вушко наговорив. Ні, в мене таке не працює. Ви знаєте, я зараз нещодавно отримав ще одну досить сенсаційну інформацію, на що я спокійно відповів. Це дуже серйозні звинувачення. Мені одного джерела недостатньо. Я повинен знайти додаткові джерела цієї інформації, перевірити їх на незаангажованість, раз, на об'єктивність, два. Тоді, тільки тоді, я буду серйозно до цього відноситися. У мене все чітко з цим. Я не западаю на дешеві сенсації. Так що я дуже прошу, підсумовуючи цей етер, я прошу не розводити срач, це перше. Перестати обговорювати те, що і справді не є вашою справою. Особливо тих, хто не є легіонери. Ви збіглися як мухи на якесь лайно? Чи що? Легіонерам! Зберігайте спокій, друзі. Дякую вам за вашу чесність, дякую вам за вашу принциповість у багатьох. Дехто може і вийшов, може і повернеться. Бо я знаю людей, які вийшли і зробили, на мій погляд, неправильно, коли вони бачили, що щось відбувається не так, і вони вирішили вийти замість того, щоб з цього приводу щось зробити. Бо так привчили, да? Неправильно вас привчили. Кожного разу треба щось робити. Іноді треба людину. Людина не є пропащою завжди. Іноді людину треба навіть вчасно, іноді жорстко, да, схвативши за плече, зупинити від божевілля, від шляху в нікуди. Так що все у нас буде нормально. І нуклеус буде. І статут у нас не слабкий. А насправді наш статут є самим потужнім з усіх, які тільки існують. Бо у нас не можна того, з чим безнаслідково можна в інших організаціях. От і все. Тому це, до речі, одна з причин небагаточисельності відносної нашої організації. Бо розумні люди, коли читають цей статут, вони дивляться собі в душу, як в дзеркало. І вони, багато людей, розумних і чесних людей, просто розуміють, що вони сьогодні не здатні жити до таких високих стандартів. Я пам'ятаю, як на початку після публікації хтось сказав, та взагалі це нереально. Та ні, це реально. Те, що буде це со скрипом, те, що будуть порушення, те, що будуть проблеми, це процес оздоровчий організму, дуже хворого. Це нормально. Такі от справи.
люди добрі. Все, в мене все. Я повинен працювати. Вам всім привіт із штату Монтана. І я продовжую свою роботу. До побачення.